Пісочинська школа мистецтв «Арт Нова» вітає вас з цим святом. Хочемо побажати всім єдності, щоб ми залишалися міцним ланцюгом, який захищає та оберігає нас і Україну не тільки в цей день, а й навіки. Тільки разом ми сильні, бо наша сила у єдності. Разом і спільними зусиллями до перемоги. Слава Україні! Ми співаємо та граємо про тебе, прекрасна країно, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля.
що боронять кордони України, відстоюють її свободу, роблять усе можливе, щоб ми жили у мирній, вільній і по-справжньому європейській країні. Ви – герої в цей непростий час. Бажаю вам скорішої перемоги і повернення до своїх родин. Героям слава!